Місця. Норвезька мова. Стедер. Норск. Торговий центр. Кjøpesenter. Супермаркет. Супермаркет. Автозаправна станція. Бензинстасіон. Море. Гав. Будинок. Хюс. Лікарня. Сікхюс. Аеропорт. Фліпласен. Річка. Ельв. Залізнична станція. Тогстасіон. Поліцейський відділ. Політістасіон. Село. Лансві. Міст. Бру. Башта. Тон. Школу. Скуле. Океан. Верденсхав. Ліс. Скуг. Парк. Парк. Місто. Бі. Університет. Університет. Пляж. Стран. Кав'ярня. Кафе. Музей. Мюсеум. Автобусна зупинка. Бус-стоп. Фабрика. Фабрик. Готель. Готель. Банк. Банк. Стадіон. Стадіон. Поле. Окер. Національний парк. Національпарк. Бібліотека. Бібліотек. Палац. Палас. Тунель. Тунель. Ресторан. Ресторан. Не забудьте підписатися на наш канал. Ikke glem å abonnere på kanalen vår.